19 в Україні. В прямому ефірі говоримо про найголовніше. На цю мить тривають сутички в центрі Києва. Є загиблі. Віктор Янукович висловив співчуття родинам загиблих під час подій на вулиці Грушевського у Києві. Цитата. «Висловлюю превелике жалі з приводу загибелі людей у конфлікті, спровокованому екстремістами від політики. Мої щирі співчуття сім'ям загиблих. Ще раз прошу людей не піддаватися на заклики політичних радикалів. Ще не пізно зупинитися і врегулювати конфлікт мирним шляхом. Ще раз закликаю опозицію сісти за стіл переговорів і зупинити протистояння. Я проти кровопролиття, проти застосування сили, проти розпалювання ворожнечі та насилля. Прошу людей повертатися до домівок. Ми повинні відновити в Україні мир, спокій і стабільність», – сказав президент. Медики наразі підтверджують смерть двох учасників сутичок на Грушевського. Зазначу, що у деяких ЗМІ та в соцмережах говорять про 4 або 5 загиблих. Тим часом лікарі спростовують поширену раніше інформацію про смерть людини через падіння з колонади стадіону «Динамо». То у нас є тільки інформація, було звернення тільки по 2 випадкам, по яким констатована смерть. Не 3-го, не 4-го випадку, тобто ті всі, та вся інформація, яка лунає в ефірі, я сам чув, тобто у нас підтвердження немає цього. В центрі подій на вулиці Грушевського чергує наш кореспондент Євген Онопрієнко. Колего, ми чекаємо від тебе свіжої інформації про те, що відбулося впродовж останньої години і що відбувається зараз. Ну що, ми кілька хвилин тому повернулися із самісінького центру найгучніших подій. Що вам можу розповісти? Протягом останньої години потужних вибухів майже не було, але ось кілька хвилин тому вони знову відновилися. За димом, чорним димом, майже нічого не видно, тому що коїться по той бік барикад, скажімо так, також важко сказати. Що ще? Постійно сюди приїжджають автівки із гумовими покришками, їх дуже швидко розвантажують і несуть знову ж таки до центру подій, де палять костри, і завдяки чому ми можемо бачити ось такий сильний чорний дим. Люди, які тут протестують, вони називають це психологічною атакою, бо інших методів в них поки що немає. Щодо методів, щодо стратегії, ми побачили тут ближче вже до нас, ми побачили велике сукупчення людей, підійшли ближче, побачили, що там народний депутат Мірошниченко розмовляв з людьми, намагався заспокоїти їх якось. Закликав до миру, але люди, ну, помітно, що люди не хочуть миру, вони називають себе героями, кажуть, що без них нічого не зміниться в цій країні. Що ще? Хлопці, які знайшли нас просто у натовпі, повели ближче до готелю «Дніпро», показали у металевій структурі готелю, чи, як я зрозумів, це вже кафетерій був, який розташований у готелі «Дніпро», і ми побачили там вм'ятину, і хлопці розповідають, що це від бойової кулі. Вони показали нам навіть віконця, з яких, за їхніми словами, стріляють снайпери. Ну, атак «Беркута» за останню годину знову ж таки не було. Ну, і зараз ми бачимо, що їх немає. До правоохоронців зараз звертається екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Ми ж продовжуємо тут чергувати. Да, і ще, ну, тут багато карет швидкої, але, ну, на наших очах нікого поки що нібито звідси не вивозили. Ми продовжуємо тут чергувати. Повідомимо вам, я так розумію, за годину свіжу інформацію. Дякую, це був Євген Онопрієнко. Він працює у найгарячішій точці Києва на вулиці Грушевського. Я нагадаю хронологію подій останніх годин. Близько півдня «Беркут» перейшов у наступ. Це сталося після того, як протестувальники почали кидати коктейлі Молотова. «Беркут» відтіснив мітингувальників на кількасот метрів. Ті мусили відступити ближче до Майдану Незалежності. Правоохоронці зайняли позиції на вулиці Грушевського біля готелю «Дніпро». Мітингувальники невдовзі теж повернулися на Європейську площу. В бік «Беркуту» летіло каміння і коктейлі Молотова. Бійці почали відстрілюватися. Серед людей є поранені. Їм надають медичну допомогу просто на місці. Протестувальники підпалили гору покришок. Вулицю Грушевського затягнуло чорним димом. Є інформація, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. Також відомо, що на вулиці Грушевського з'явився бронетранспортер. Спецпризначенці зараз розбирають барикади, які раніше встановили протестувальники.
Одразу декілька знімальних груп «Інтера» одночасно працюють у різних точках центру столиці. У найближчі хвилини будуть іще прямі включення. А зараз дивимося, із чого все починалося сьогодні зранку. Ніч біля стадіону «Динамо» пройшла напружено, але відносно спокійно. Протестувальники стояли навпроти «Беркуту» і стукали у металеві щити. Вже розвиднювалося, було близько 8-ї ранку, аж раптом «Беркут» пішов у наступ на імпровізовані барикади. Протестувальники відступають до Європейської площі, спецпризначенці тіснять їх ще далі на Хрещатик. У запалі погоні дістається і нашим журналістам. Атака «Беркуту» тривала буквально кілька хвилин, потім вони повернулися на свої попередні позиції. Повернулися і мітингувальники, їх стало більше. На Європейську приїжджають швидкі. Серед мітингувальників є поранені. Лікарі надають їм допомогу просто на площі. Важких одразу ж увозять. В одній з машин, кажуть медики, тіло загиблого чоловіка. Втім, за даними медиків, помер він ще до атаки «Беркуту». Вже встановлено, це житель Дніпропетровська Сергій Нігоян. Він був одним з охоронців Майдану. За версією протестувальників, його застрелили з вогнепальної зброї. Говорять навіть, що це міг бути снайпер. В міліції це заперечують. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ на охороні громадського порядку не мають вогнепальної зброї. Це потрібно чітко розуміти, це регламентовано нашими документами. Ті спецзасоби, які вони використовують для відстрілу еластичних куль, вони не смертельної дії. Ніяких снайперів там немає. Причину смерті зараз з'ясовують судмедексперти. Сьогодні ж міліція підтвердила інформацію про ще одного загиблого на Грушевського. Ми маємо повідомлення про два загиблих чоловіка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, працює судово-медичний експерт, хоча роботі правоохоронців заважають, намагаються заблокувати, але все одно робота продовжується. Завдання судово-медичного експерта встановити і час, коли настала смерть. Так, це, як нам говорять, чи смерть настала набагато раніше. Завдання встановити характер тих тілесних ушкоджень і що саме спричинило смерть. Наразі на сайті Генпрокуратури з'явилося повідомлення. ГПУ підтверджує факт вогнепальних поранень обох загиблих. Про те, хто міг завдати цих поранень, не йдеться. Правоохоронці проводять розслідування. Валентина Левицька, Дмитро Казанцев, новини телеканал «Інтер». Ось як у МВС пояснює, чому сьогодні зранку «Беркут» перейшов у наступ. У відомстві отримали інформацію, що протестувальники начебто будуть використовувати в коктейлях молотова небезпечну речовину, що викликає хімічні опіки. Ось що заявив речник МВС. З'явилася інформація про те, що планується використання додаткової якоїсь речовини до тих коктейлів молотова, якими закидують працівників міліції, і яка буде спричиняти дуже важкі хімічні опіки. Зараз каністри з цією речовиною вилучені, вони направлені на дослідження, ми з'ясуємо, що це саме є. І сьогодні Кабінет міністрів розширив кількість спецзасобів, дозволених для використання правоохоронцями. Тепер для охорони громадського порядку можна використовувати також аерозольні гранати «Дрейф-2», світлозвукові полум'я «М», «Факел-С» та «Заряд-2», а також ручні димові гранати «Сирень-3». Крім цього, Кабмін дозволив застосування водометів при температурі повітря нижче нуля. Зазначу, що попри силове протистояння біля урядового кварталу, Кабмін сьогодні працював у звичайному режимі. А що в ці хвилини відбувається на Майдані Незалежності? Зараз дізнаємося від нашого кореспондента Михайла Колеснікова. Михайле, які новини останньої години? Вітаю, Ганно. Мітингарі на Майдані всебічно готуються до ймовірних атак з боку силовиків. Посилюються так звані підрозділи самооборони. Вони стоять з боку усіх барикад. Також формуються їх невеличкі групи, які вирушають вздовж вулиці Інститутської наверх до напрямку урядового кварталу, щоб подивитись, що зараз роблять підрозділи МВС. Також всіма підручними засобами вдосконалюють барикади, тобто доставляють додаткові стіни, використовують також бочки, все, що є під руками. Можна сказати, ущільнюють підходи та всілякі шпарини, через які можна було дістатися до Майдану. Також на сцені виступають активісти, біля сцени багато людей, час від часу вони співають гімн або читають молитви. Ну і, як нам повідомили, вони просять також усіх лікарів, які можуть надавати першу медичну допомогу, та хірургів приїхати на Майдан, оскільки серед людей, які прибули з вулиці Грушевського після сутичок, є чимало поранених, які мають
колоті та різані рани. Студія. Дякую. Це був Михайло Колесніков. Він працює на Майдані Незалежності. І в ці хвилини триває зустріч Віктора Януковича із лідерами опозиції – Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком. Окрім президента та лідерів опозиції, присутні секретар РНБО Андрій Клюєв, міністр юстиції Олена Лукаш та радник президента Андрій Портнов. Щойно буде інформація про підсумки зустрічі, одразу розкажемо вам. Про ситуацію в країні українські міністри поінформували послів іноземних держав. Із ними зустрілися міністр закордонних справ Леонід Кожара, а також керівники Міністерства юстиції, внутрішніх справ, Служби безпеки і Генпрокуратури. Іноземним дипломатам показали відео подій на Грушевського 19-20 січня. А ще назвали прізвища двох іноземних громадян, яким заборонили в'їзд до України через участь в акціях протесту. Це американець Пальмер Чарльз Стюарт, який організував біля столичної мерії показ документального фільму «Майдан. Народ вимагає повалення режиму». А ще польський політик Збігнєв Буяк. Такі ж санкції, попередили в СБУ, застосують і до інших іноземців, які братимуть участь в акціях протесту. Призываю вас довести своим соотечественникам информацию о возможных последствиях в случае их пребывания в местах проведения массовых акций, а тем более участия в них, а также просьбу не осуществлять действия, которые могут быть квалифицированы как вмешательство во внутренние дела Украины. Ну, тим часом міліція звертається до громадян з проханням утриматися від участі у масових акціях, які переросли у заворушення. Правоохоронці кажуть, є ризик отримати тілесні ушкодження. Декілька тисяч прихильників влади зараз мітингують у Маріїнському парку. На території наметового містечка працюють польові кухні, люди гріються біля вогнищ. Чути постріли, що лунають з боку Європейської площі. Прихильники влади скандують Беркуту «молодці». Підходять до міліціонерів і висловлюють свою підтримку. Я хочу, щоб у нас над Києвом був мир, стабільність. І хто прийде в Київ, приїжджають гості, извините, пожалуйста, вы с добром приезжайте, добро пожаловать. Если с мечом приезжайте, знаете, что получите отпор. Моя душа болит за тех мальчишек, которые из-за этих подонков страдают и свою жизнь из-за меня. Я еще пойду и стану возле них, потому что этого делать нельзя. І найяскравіші кадри сьогоднішнього протистояння на вулиці Грушевського про події останніх годин ми підготували для вас. Дивіться далі без коментарів. І далі ми маємо пряме включення з Хрещатика. Біля ЦУМу працює кореспондент Інтера Ірина Смирнова. Ірино, яка там у вас ситуація? Відомо, що з іншого боку наметового містечка посилили пропускний режим, зміцнюють барикади. Яка ситуація у вас? Вітаю, Аню. Я не можу сказати, що кардинальна ситуація змінилася за останню годину. Тут так само тихо, але я можу показати, ви бачите, що побільшало автівок. Люди звозять шини, привозять продукти. Пропускний режим. Я не можу сказати, що надто суворий. Нас пропускали без усіляких проблем. Ми ходили майданами, дивилися, знімали все, що нам потрібно було. І ніяких перешкод не бачили і нам не перешкоджали знімати. Мати і працювати. Аню. Дякую. Це була Ірина Смирнова із вулиці Хрещатик, із наметового містечка біля ЦУМу. Наразі все. Залишайтеся із нами. Наші кореспонденти відстежують усі головні події. Наступний спецвипуск о 16:00, менше ніж за годину. Бережіть себе.